Сьогодні приготуємо просте та смачне печиво у формі сердець для тих, кого ви любите. Для початку змішую усі сухі інгредієнти – борошно, розпушувач та дрібку солі. Далі вершкове масло кімнатної температури збиваю до однорідності близько 1 хвилини. Обов'язково знімаю суміш зі стінок. До вершкового масла тепер додаю цукрову пудру. Перетираю спочатку лопаткою суміш, а потім взбиваю міксером близько 2 хвилин до пишності та посвітління маси. Спочатку додаю 1 яйце і перемішую. Ще раз здіймаю масу зі стінок, щоб суміш була однорідною. Я відділила жовток від білка. Білок відставляємо, він знадобиться нам пізніше. А жовток додаємо в тісто та збиваємо до однорідності. Приступаємо до замісу тіста. Висипаю сухі інгредієнти у 2 етапи. І замішую дуже м'яке, ніжне пісочне тісто. Подивіться, яке ідеальне, м'яке пісочне тісто у нас вийшло. Викладаю тісто на пергамент, трохи розминаю його руками. Накриваю тісто іншим листом пергаменту та розкачуємо його. Товщина тіста має бути близько 5 мм. Кладемо його в холодильник на 30 хвилин. Поки тісто охолоджується, подрібнюю підсмажений арахіс ножем вручну. Такий спосіб мені більше подобається, ніж перебити горіх в блендері. А ви робіть так, як вам буде зручно. Дістаємо наше тісто з холодильника. Вирізаю печиво у формі сердець. Розмір більшого 8х9 см, а меншого 3х3 см. Якщо у вас немає таких форм, можна зробити макет з паперу і вирізати печиво по контуру шаблона. Зайве тісто прибираю, з нього буде наступне печиво. З цієї кількості тіста виходить приблизно 30-32 печива. Змащую кожне печиво білком, що ми маємо. Тепер втискаю наше печиво в подрібнений арахіс. Ось така краса у нас виходить. Випікаємо серця в духовій шафі в режимі верх-низ при температурі 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Печиво виходить дуже смачне та ароматне. Підписуйтесь на канал, якщо любите прості і смачні десерти, які легко повторити вдома.